Два місяці домашнього арешту. Суд Житомира сьогодні обрав запобіжний захід для Петра Луцика, власника маршрутки, що в п'ятницю зіткнулася з вантажівкою на трасі Київ-Чоп. Унаслідок ДТП тоді загинуло 10 людей, у тому числі 3 дітей та кермувальник буса. Ще 9 пасажирів опинилися в лікарні. Сьогодні у суді прокуратура звинувачувала підозрюваного у тому, що випустив на маршрут технічно несправний автобус. Має технічні невідповідності щодо переобладнання. Згідно проведеного експертизи технічного стану автомобіля, встановлено, що гальмівна система була в несправному стані. Прокурори наполягали на триманні чоловіка під вартою, аби він не міг вплинути на свідків чи не почав підробляти документи, що стосується слідства. Сам Петро Луцик під час засідання помітно нервував, пив ліки та плакав, переконував суддів у необґрунтованості звинувачень. До моменту зіткнення я не побачив гальмівного шляху, те, що я побачив. Я не знаю, може він заснув. Може, якісь ще обставини, я не знаю, може, якийсь стан здоров'я, я не знаю, може, хто відволік його. Списував на загиблого в автотрощі водія провину і захисник власника маршрутки. Ми припускаємо, що все ж таки причиною даної дорожньо-транспортної пригоди цієї трагедії – це не несправність гальмівної системи, це порушення прав дорожнього руху особи, яка керувала транспортним засобом. Мій підзахисний не міг вплинути на те, щоб її не було. Я вважаю, слідство має розібратися, хто винний. Зрештою, підозрюваному суд ухвалив 60 діб домашнього арешту. Нагадаю, досі у лікарнях Житомирщини залишається 8 постраждалих у тій аварії. 3 у задовільному стані, їх уже днями обіцяють виписати. 1 чоловік у стані середньої важкості, ще 4 досі тяжкі. Серед них 2 дітей, вони у реанімації.